календарі 15 червня. Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Вінниччина. Вітаю! Про події доби, що минає, розкажуть мої колеги. Далі коротко про головне. Ревізія шкільних таборів інспектували мер міста та журналісти. Непроста доля фасаду будинку на Соборній. Чи отримує дім нове обличчя? Випускники школи молодого посадовця отримали дипломи. Доля фасаду будинку по Соборній 101 не може вирішитись вже другий тиждень. Його мешканці не спромоглись домовитись між собою та дати повну згоду на проведення ремонтних робіт. Гальмують процес ті власники, які не готові сплатити кошти за демонтаж своїх балконів, натомість отримати нові. На чергових зборах представників мерії з мешканцями, де знову шукали компроміс, була й наша знімальна група. У дворі будинку по Соборній 101 знову галас та суперечки. Представники міської ради та мешканці багатоповерхівки продовжують вирішувати долю фасаду будинку. За цей тиждень власники квартир мали оголосити остаточне рішення, але згоди так і не дійшли. Залишились ті, хто не готовий витрачати власні кошти. Нагадаємо, співфінансувати частину ремонтних робіт в сумі 8 тисяч гривень потрібно тим, у кого є балкон, аби його демонтували. Балкони мої, не троньте. У мене 48 жилая площадь, я плачу за 66. Тобто я за балкони плачу, як за кімнати, як за квартиру. А чого я повинна на 1300 гривень ставити балкони по 8 тисяч? Є здравий якийсь смисл чи ні в цьому? Для мене устраює мій балкон, не оставте мене в покої. Все. Її брати 8 тисяч? Або штраф за те, що поламали їй балкон? Люди добрі, мені не потрібно нічого, у мене все є. І я балкон можу по новій поставити. Ще раз добре подумати, переконують мешканців представники міської влади. Кажуть, в разі згоди на ремонт люди отримують утеплені стіни, нову покрівлю, відремонтовані ганочки та сучасні вікна на сходових майданчиках. Однак все це за кошт міського бюджету мешканці отримують виключно, якщо погодяться на однакові для усього будинку балкони. В такому вигляді, як воно не може бути. Є два варіанти балкони відпрацьовані. Скло-скло до кінця, а є варіант сендвіч-скло. Перший варіант, орієнтовна наша вартість 24 тисячі. Там ще хто з покрівлею, він йде, по-моєму, 27 чи 28. Ну, це деталі. Відпрацьований цей варіант і обговорений з керівництвом міської ради і архітектурою, що можна йти на те, щоб були балкони засклані, але при умові, що вони будуть однотипні. Мешканцям знову дали тиждень, аби вони добре подумали, зважили всі за і проти умов реконструкції та прийняли остаточне рішення. Якщо жителі все ж погодяться, то ремонтні роботи розпочнуть одразу. Мирослава Величко, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина. Відсьогодні плату за роумінг в країнах ЄС скасовано. Відтепер громадяни, що подорожують Євросоюзом, матимуть право дзвонити, писати смс і зв'язуватись через свої мобільні пристрої за такою самою ціною, яку вони платять удома. Нові правила мобільного зв'язку діятимуть на абонентів, які живуть у країнах ЄС і подорожують всередині Євросоюзу для роботи і відпочинку. Що ж стосується України, наразі лише ведуться переговори для скасування плати за мобільний роумінг для українців. Скільки доведеться чекати скасування роумінгу українцям – питання відкрите. Натомість є інші зміни. Відсьогодні, 15 червня, набув чинності закон про заборону георгіївських стрічок. За використання стрічки загрожує штраф або арешт на 15 діб. Документ опублікували в офіційному виданні Верховної Ради. Я історик і можу дуже довго говорити про історію георгіївської стрічки. Щодо заборони виготовлення та пропаганди георгіївської стрічки – 238 за. Згідно із законом, за носіння георгіївської стрічки загрожує штраф від 850 до 2550 гривень. При повторному порушенні штраф складе від 2550 до 5100 гривень. Крім того, можливий адмінарешт 15 діб. Георгіївську стрічку або предмети з її зображенням будуть вилучатись в будь-якому випадку. Заборона штрафу і покарання не торкнуться учасників Другої світової війни, у яких є нагороди, ювілейні медалі та інші відзнаки з гвардійською стрічкою. Крім того, стрічку можна використовувати в експозиціях музеїв, бібліотечних фондах, в творах мистецтва, в науковій діяльності і на оригіналах бойових знамен.
Ревізія пришкільних таборів. Цьогоріч у місті їх працює 29. Літнє дозвілля у школах триває з 6 по 23 червня. Кількість відпочиваючих дітей збільшилась на 100 осіб. Як проводять свій час дітлахи, чим розважаються, які заходи у місті відвідують, чим харчуються і скільки це коштує, наша знімальна група інспектувала разом із мером міста Сергієм Моргуновим. Персонажі із мультфільму «Фіксики» зустрічають дітей на площі загальноосвітньої школи номер 5. Тут організували пришкільний табір «Подоляночка». Сьогодні, як і зазвичай, усе починається із ранкової зарядки. Загалом у одній табірній групі майже 30 дітлахів з 2 по 6 клас. Табірний збір частково англомовний. Деякі заняття і розваги проводять виключно англійською мовою. Вихователь каже, попри різний вік, усі демонструють хороші знання з англійської мови. У нас об'єднані 4-ті класи разом з першими, тому у нас якби іде використання і англійської мови, і української. Дорослі дітки допомагають молодшим школярам, і це якби сумісництво або керівництво йде дуже позитивному шляху. Нам одразу видно результати. О 9:30 за традицією сніданок. Дітлахів частують булочками з маслом, какао чи чаєм. На обід ширше меню. Піджарка куряча, каша пшенична, чай, батончик. Хлібушек сам печемо, самі печемо хліб. От у нас пару конвектомат, бачите, хліб печеться там. Все завжди свіже, гаряче, кожен день щось різне. Діти у таборі перебувають з 9 до 17 години, і їм зовсім не нудно. Програма насичена. Малеча вже була у театрі, планетарії та аквапарку. Школярі з нетерпінням чекають, що для них запланували ще. Подобається тут гратись, там малювати, робити щось. Недавно ми ходили в театр. А ось у пришкільному таборі «Світанок», що при 30-й школі, сьогодні День Індії. Велика кількість тематичних локацій знайомить з традиціями Східної країни. Майстер-класи із заняття йогою та виготовлення амулетів найбільше зацікавили мера міста Сергія Моргунова. А це хто вирізав оцього? Студент. Це ви вирізали, а тепер заклеєте? Ні, це наші студенти. А що це значить? Розказували тобі, що це таке? Крім йоги, тут займаються і танцями. Символічно, що такі заняття проводить вчитель фізичної культури. Східним танцям вчилася з інтернету. Так як в нас сьогодні День Індії, і я танцюю індійські танці з дітьми, звісно, в дітей все виходить добре, рухи легкі. Ну, як вчилась індійським танцям? Ну, через інтернет, інтернет в поміч. Ну, а так фантазія. Пришкільні табори працюватимуть ще тиждень. Далі освітні заклади закриватимуться на ремонт. Можна сказати так, що в кожній школі щось відбувається. В кожному дитячому садочку щось відбувається. Десь замінюються, пара конвектомати ставляться, десь ставиться ігрове обладнання, десь замінюються вікна, десь ремонтується дах. У Вінниці діє 29 пришкільних таборів. Загальна кількість відпочиваючих становить 5100 осіб, що на сотню більше, ніж минулого року. Харчування однієї дитини коштує 15 гривень. Завдяки таборам батьки спокійні, що їхні діти після закінчення навчального року зайняті, ситі та задоволені. Руслана Ткачук, Андрій Солейко. Новини. Телеканал Вінниччина. Привітання випускників проекту «Школи молодого посадовця» та прийняття постанови про відкриті дані комунальних підприємств. У Вінницькій міській раді відбулось засідання виконкому. Розпочали з урочистостей, після чого перейшли до розгляду порядку денного. Загалом затвердили більше півсотні питань. Усі подробиці засідання – далі у сюжеті. Чергове засідання виконкому міськради розпочалось з привітань. 22 випускників школи молодого посадовця порекомендували міському голові для працевлаштування на державних посадах. Дуже просять фото на пам'ять. Міський голова прийняв усі рекомендаційні листи та пообіцяв розглянути їх найближчим часом. Нагадаємо, учасники проєкту «Школа молодого посадовця» протягом 3 місяців вивчали тонкощі роботи у структурних підрозділах міськради та розробляли власні проекти розвитку Вінниці. Тож їхні знання та свіжі ідеї можуть піти на користь громаді. І от ці 22 рекомендованих до працевлаштування
у Вінницькій міській раді випускника школи молодого посадовця. Це якраз підтвердження тому, що тільки спільними зусиллями влади, академічного середовища, інвесторів ми можемо творити та вдосконалювати себе і змінювати світ навколо себе. Після урочистостей розглянули порядок денний з 56 питань. Розпочали затвердження порядку оприлюднення інформації про діяльність комунальних підприємств Вінницької міської ради в мережі «Інтернет». Затверджена постанова дасть можливість усім у вільному доступі відслідковувати діяльність комунальних закладів, що зробить їх роботу більш відкритою і прозорою. Зазначене рішення є соціально важливим, оскільки його прийняття забезпечить вільний доступ громадян до різноманітної інформації про діяльність комунальних підприємств, засновником яких є Вінницька міська рада. Від фінансових результатів їх діяльності та зобов'язань до усіх контактів та інформації про керівництво комунальних підприємств. Вся ця інформація буде узагальнена на сторінці відповідного підприємства на офіційному сайті Вінницької міської ради та за умови наявності власного сайту комунального підприємства на сайті міської ради буде розміщено гіперпосилання на такий інтернет-ресурс. Погодили під час засідання виконкому і відкриття дитячого садочку на 200 місць у селі Агрономічне, а також проведення загальноміських заходів, зокрема фестивалю польової кухні пам'яті Тараса Сеча, який відбудеться у Центральному парку 28 червня. Софія Бедерева, Олександр Малий, новини, телеканал Вінничина. Від учора Київський міст повністю перекрили, у тому числі і для громадського транспорту. В зв'язку з цим увесь трафік рушив через центральний міст. Для забезпечення максимального перевезення пасажирів маршрути громадського транспорту дещо змінили. Отож, тепер тролейбуси номер 3, 9, 13 та 15 робитимуть розворот через вулицю Нансена. Водночас маршрути номер 10 та 4, які тимчасово рухалися в сторону Тяжилова через Київський міст, повернулися на звичний маршрут. Через центральний міст на вулицю Соборну також рухатимуться автобус номер 16, меморіал визволення Аграрний університет та маршрутні таксі 8Б, 16А, 17А, 23А. У Вінницькій транспортній компанії пояснили, наразі оновленого графіку руху транспорту немає і тролейбуси рухаються поінтервально. Тобто кожен водій тролейбуса сам визначає безпечну швидкість руху транспорту для перевезення пасажирів. Нагадаємо, що рух через Київський міст заборонений до 2 липня включно у зв'язку із проведенням чергового етапу реконструкції, що вимагає повної відсутності транспорту на споруді. І про погоду на завтра, 16 червня, далі у прогнозі. На зміну ясному ранку прийде хмарна погода, яка отримається у Вінниці до самого вечора, без опадів. Денні температурні показники від 11 до 23 градусів, нічні – 11-12 з позначкою «плюс». Ось таким видався на новини день сьогоднішній. Ті події, які вже стали історією, ви можете переглянути ще раз на нашому офіційному сайті, а ще в Ютубі та в соцмережах. У студії для вас працювала Світлана Пашенько. Дякую за увагу і прощаюсь до завтра. Зустрінемось, як завжди, у цій же порі на телеканалі Вінниччина. До зустрічі на рідному каналі.